Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Для організму людини коронавірус – справжній аб'юзер. Позбутися його нелегко, коли вдається розірвати токсичні відносини. Вони рани гояться ще місяць, три, а то й півроку. Що таке постковідний синдром або довготривалий ковід? Сьогодні будемо розбиратися разом з нашою спікеркою. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого». Сімейна лікарка Наталія Шолакова. Пані Наталія, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, а що ж таке постковідний синдром, які його симптоми, причини появи, як з ним впоратися? Всіх вітаю. Так, мене звати Шолакова Наталія. Я сьогодні би хотіла розповісти, що таке постковідний синдром або лонг-ковід, як його ще називають. Це ті симптоми, котрі можуть спостерігатися після перенесеної коронавірусної інфекції, незалежно від того, легка це була форма чи важка, але спостерігаються такі симптоми, як загальна слабкість, це може бути довготривала втрата нюху або смаку, отруднене дихання, зниження взагалі толерантності до фізичного навантаження, серцебиття, ну і взагалі погане самопочуття. Постає питання, а що ж робити, яка повинна реабілітація, кому вона в першу чергу потрібна? Розказую. Реабілітація в першу чергу потрібна особам, які перенесли коронавірусну інфекцію в середній або важкій формі та довготривало знаходились у відділеннях інтенсивної терапії. Також важлива реабілітація тим людям, котрих сатурація знаходиться в межах 95% в стані спокою або після фізичних навантажень. Також, якщо людина має супутні хронічні захворювання у вигляді цукрового діабету, артеріальної гіпертензії, підвищеної ваги тіла та інше. Крім того, якщо у людини синдромом постковід супроводжується тривалий кашель і отруднене дихання в період після захворювання, це також показ до реабілітації. Хочу наголосити, що реабілітація може бути в декількох напрямках. Це, наприклад, когнітивна, фізична реабілітація, реабілітація дихальної системи, або її ще називають дихальна фізіотерапія, а також психічна реабілітація. Трошки хочу зупинитися більш детально на кожному із видів реабілітації. Про перший вид реабілітації я хочу розповісти про когнітивний. Що підрозуміває когнітивна реабілітація? Це такі прояви, як зниження пам'яті. Людина не може сконцентрувати свою увагу на якихось речах. Людина розуміє, що не може працювати довготривало, як раніше. Розумова праця знижена. Що ми можемо зробити в такому випадку? Перше, я би порекомендувала тренувати пам'ять. Як це можна зробити? Вивчити віршик якийсь новий, або зайнятися саме вивченням іноземної мови. Також це можуть бути різні інтелектуальні завдання, а і в деяких випадках це заняття з логопедом. Наступним важливим методом реабілітації є фізична реабілітація. На сьогодні ще не знайдено якогось універсального методу і того об'єму, яким би потрібно було приступати до фізичної реабілітації. Чому? Тому що основними принципами являються індивідуалізований підхід, поступовий підхід, а також базуватися на суб'єктивній переносимості той фізичної активності, котра буде виконувати людина. Доказано, що фізична активність покращує і загальне самопочуття, і зменшує прояви загальної втоми. Тому цей вид реабілітації, наголошую, є дуже важливим і необхідним. Які ж основні принципи при початку фізичної реабілітації? Ми повинні пам'ятати, що перед фізичною реабілітацією ми повинні оцінити групи ризику, в якій людина може знаходитись, а також бути якнайменше 7 днів від початку захворювання. Якщо ми оцінили, людина може приступати до фізичної реабілітації. Якщо на якомусь із етапів у людини з'являється отруднене дихання, серцебиття, підвищення температури, то необхідно звернутися за медичною допомогою і при вирішенні цих питань і
коли симптоми зменшаться або зовсім уйдуть, знову повернутися до фізреабілітації. Розроблена так звана шкала Борга, яка базується на суб'єктивній оцінці важкості фізичних навантажень, яка може бути корисною для пацієнта у виборі фізичної активності і до якої потрібно звертатися по наростанню фізичного навантаження. На чому вона базується? Ця реабілітація і шкала складається з 4 етапів. Перший етап – це коли людина протягом 7 днів починає мінімальну фізичну активність, будь-то ходьба, якісь щоденні фізичні активності по дому. Якщо вона нормально переносить, вона себе комфортно і почуває, то наступні 7 днів людина підвищує навантаження, що проявляється в щоденній ходьбі, і кожного дня на 10-15 хвилин вона збільшує цю дистанцію і час фізактивності. Потім наступні 7 днів і третій етап людина вже може ходьба вгору по сходинах, легкий біг може використовувати. І четвертий етап – це вже біг, їзда на велосипеді і, в принципі, повернення поступове до звичайної активності. Пацієнти повинні залишатися на тому етапі стільки, скільки їм потрібно, і стільки часу, скільки їм там комфортно. Тобто все повинно бути індивідуалізовано і комфортно для організму. Не треба бігти марафонський біг одразу ж після захворювання, навіть якщо людина відчуває, що вона це може. Тому що після таких фізнавантажень може відчуватися погіршення стану, виражена втома, і це перший дзвіночок, що потрібно зупинитися і передивитися той об'єм фізичних навантажень, що виконує людина. Також важливим елементом реабілітації є дихальна фізіотерапія. Вона направлена на те, щоб підвищити витривалість дихальної системи, дихальних м'язів, що в свою чергу підвищить і покращить роботу як дихальної, так і серцево-судинної системи. Вона направлена на зменшення утрудненого дихання задишки, на покращення функцій зовнішнього дихання і також для підвищення толерантності до фізнавантаження. Що можна робити, щоб покращити дихальну систему, дихання? Можна робити вправи, які включають регулювання ритму дихання, це різноманітні практики типу йоги і інші, де можуть використовуватися дихальні вправи. Це також спеціальні вправи для покращення дренажу дихальних шляхів. Більш детальну інформацію ви можете вже оговорити з фізреабілітологом, який підбере для вас конкретні вправи. І дуже важливим аспектом реабілітації також є психічна реабілітація, оскільки особливо ті люди, які довготривало знаходились у відділеннях, відділеннях інтенсивної терапії, ті люди, які дуже довго знаходились на самоізоляції, не могли контактувати з оточуючими, психічне здоров'я дуже зазнає шкоди. Що ми можемо порадити людям в такому випадку? Можуть бути ефективними психотерапія онлайн чи персональним спеціалістом. Також не варто забувати про такі прості правила, як спілкування з рідними, з близькими, соціальні контакти. Це покращує загальне емоційне самопочуття і психічне. Якщо ж психотерапія розпочата або ні, ми також можемо боротися із занепокоєннями такими вправами, як при йозі, або вправами на уважність, на концентрацію. І таким чином покращити свій психоемоційний стан. Тому ми говорили про самі основні 4 етапи реабілітації, кожен із них дуже важливий і варто пам'ятати про індивідуалізований підхід, про поетапний та комфортний саме для кожної людини. Це дуже важливо. Дякую. Дякую вам за відповідь. Скажіть, будь ласка, от, наприклад, ми прослухали, що людина вразлива до постковідного синдрому. Якась є конкретна категорія людей, що більш вразлива, чи все ж таки від такого синдрому може постраждати будь-хто, хто пройшов, скажімо так, етап коронавірусу? Як показує практика, ніхто не застрахований до постковідного синдрому, але так, є більш вразливі
когорти населення, який відсоток, да, постковідного синдрому вищий. Повторюсь, це люди з супутніми захворюваннями, це люди, котрі важка і середня форма захворювання, які тривало знаходились на лікуванні у відділеннях інтенсивної терапії. Також ті, які зазнали великих відсотків ураження легенів, по, да, які ми бачимо, можливо, на КТ або рентгені органів грудної клітини. Це саме більш вразливі когорти. А також люди старше 65 років, вони апріорі являються в групи ризику. А чи існує профілактика від такого стану? Можливо, себе якось вберегти від появи постковідного синдрому? Чим раніше і адекватніше буде реабілітація у всіх її проявах, психічна, фізична, дихальна, тим менше втрати ми понесемо в подальшому, тому що від наполегливості людини також залежить багато. Ми розуміємо, що від коронавірусної інфекції страждають, як ви вже зазначили, там багато систем нашого організму, і в тому числі страждає наше здоров'я в тому плані, що зникає апетит, з'являється відразу і до їжі. Це зумовлено тим, що зникає нюх, запах і смак. Чи можливо якось скоріше відновити смак та нюх? Є, можливо, якісь поради у вас як від лікаря? Дуже гарне питання, на яке, напевно, ще не знайшли відповіді, або мені не попалась така література. Якоїсь панацеї, щоб поліпшити ці симптоми, мені не попадалось, але можу з досвіду сказати, що, можливо, тренування нюхових рецепторів, яким чином це пропонувати, да, якісь базові нюхові субстанції, там аромамасла, так, і просто тренувати свої рецептори. Це так дуже, знаєте, дуже суб'єктивна, да, порада. Нема такої панацеї. Ну, взагалі, чи дійсно може постраждати шлунковий тракт, наприклад, від того, що у нас зникає нюх та смак? Я думаю, що тут цей зв'язок зовсім інший. Тут взагалі вражаються нюхові та смакові рецептори, що впливають, в принципі, на сигнал до головного мозку, да, не передається тим самим, може впливати на центри голоду і інші, які формують наше, да, відчуття. Я хочу їсти, не хочу відразу. Тут, я думаю, зв'язок декілька інакший. Скажіть, якими можуть бути наслідки недбалого ставлення до післяковідного періоду? Якщо не почати своєчасну реабілітацію, період відновлення він буде дуже довгий, це 3-6 місяців і більше, або людина не зможе просто повноцінно відновитися до того стану, яким він був до захворювання, в фізичному плані, психічному або в іншому. Тобто це важливо, бо людина не зможе відновитись повноцінно. Скажіть, у яких випадках треба обов'язково саме звертатися до лікаря, чи взагалі можна впоратися з таким синдромом самостійно, не звертаючись до фахівця? Я думаю, що важливо все-таки звернутися до фахівця, до сімейного свого лікаря, терапевта, там, педіатра, і оговорити ті симптоми, які турбують, які спостерігаються, і розробити спільно з лікарем план дії реабілітації, можливо, лікування, вже в залежності від конкретного випадку, але я думаю, що спілкування, вирішення проблеми з лікарем важливо і необхідно. А чи можете ви сказати, що з органів, можливо, людини страждає саме найбільше від коронавірусної інфекції і як наслідок от виливається у постковідному синдромі, там це легені, серцево-судинна система? Ви вірно вказали, в першу чергу це ураження серця, це постковідні міокардити, це ураження дихальної системи, невідновлення цієї функції, що може потім проявлятися, да, в обструкції або дихальної системи. Крім того, враження судин також дуже частим являється супутнім, да, станом. Напевно, дихальна і серцево-судинна система, як ви сказали, це самі найрозповсюджені по ураженню системи. Будь ласка, запитання.
А я представлюсь, мене звати Ірина, я журналістка сайту «Суспільне Дніпро». Підкажіть, будь ласка, з власної практики, як часто до вас звертаються пацієнти, ті, які перенесли коронавірус, зі скаргами на цей постковідний синдром? І, ну, і взагалі, що ви їм радите, як ви? Ну, якщо є, ну, я розумію, що це, ну, не така вибірка, да? Тобто сімейних лікарів у нас багато, але от з вашої практики, як часто там кожен другий пацієнт звертається, або там, я не знаю, кожен третій? Я вас зрозуміла, я в відсотках скажу, це, наприклад, десь 80% пацієнтів, що перенесли коронавірусну інфекцію, мають постковід в більших або менших її проявах. Дуже часто це порушення сну, порушення когнітивних функцій, да, не зможуть концентруватися, поганий настрій навіть до депресивних якихось, да, проявів. Тому що я радю в такому випадку? Або робота самостійна, да, з практиками, йогами, там, концентрації, покращення, або вже робота зі спеціалістом, психотерапевтом в частності. Ті люди також, більшість, мають і ураження дихальної системи, і оце отруднене дихання, серцебиття після коронавірусної інфекції. В такому випадку ми з ними оговорюємо, яку фізичну активність їм варто робити, в якому об'ємі, як швидко це поетапно відновлюватися. Я з ними на зв'язку, і ми вирішуємо вже толерантність до фізнагрузки і наскільки вони можуть відновитися. Тобто, от ці прояви дуже часто спостерігаються в моїй практиці. Їх, на жаль, більше, ніж хотілося б. Так. Так, ще будуть запитання. Тобто, як я зрозуміла, пацієнти самостійно звертаються до вас. Тобто, вони розуміють, відчувають, що їх стан ненормальний і вже от самостійно йдуть до лікаря. Ті пацієнти, котрі мають прояви гострої респіраторної вірусної інфекції, вони зі мною на зв'язку. Тобто, ми вирішуємо, я їх веду, да? Тобто, я розумію їхній стан. І також ми проговорюємо, я проговорю про те, що може бути. Тобто, пацієнти проінформовані, вони розуміють, який стан їх може очікувати, що з ним робити, коли до мене звертатися. Тобто ми розробляємо такий план дій на майбутнє, щоб всі розуміли і були спокійні, що і коли потрібно робити. Що ж, я вдячна вам за нашу прес-конференцію. Дякую. Сьогодні говорили про постковідний синдром, його причини, прояви, симптоми та реабілітацію від такого стану. Допомагала нам відповісти на всі наші запитання сімейна лікарка Наталія Шулакова. Ще раз вдячна вам за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!